Це вікна квартири волонтерки Ірини Маленькової. Жінка розповідає, рік тому за її стіною російська ракета зруйнувала цілий під'їзд, де загинуло четверо людей. Ірина каже, ніколи не забуде той ранок. 5 часов 5 минут у меня часы остановились. До этого была ракета в тот дом 151. И на автомате поднимаешься, натягиваешь брюки там доли секунды, а потом взрывной волной выносит в коридор. Первое, что приходит в голову, это идти к соседям. Звоню соседке, я говорю, а что это? Шум какой-то, то есть я даже не понимала, что это ракета, ее не слышно. Она говорит, скорее всего, идет дождь, и пошел дым, густой дым. Мы спускаемся вниз, вообще ничего не видно. И дальше я смотрю свой бусик. Он без окон, весь пепел, и я все понимаю, что вот налево смотреть уже страшно. Тоді в квартирі Ірини Малентьєвої повибивало шибки, потрощило меблі. Жінка розповідає, після обстрілу частина жителів будинку виїхала. Вона не виключення. Деякий час жила у Вінницькій області. А далі йшов ремонт. Я друзів просила займатися ремонтом. Тобто так було 3 місяці, і тільки в январі я повернулася. Нині будинок на Столоварів, 16, відбудовують. Ірина каже, не вважає під час війни це гарною ідеєю, адже фронт неподалік. Не знаю, наверное, я должна радоваться тому, что людям будет где жить, и что дом будет другим и красивым. Но, понимаете, такие мощные работы, никакой гарантии никто не даст, что ближе не будет прихода, и все это война. Война продолжается, она не окончена. За декілька секунд до влучання по будинку Ірини Малентьєвої ворожа ракета влучила і в п'ятиповерхівку на проспекті Соборному, 151. Я з 3-го під'їзду, тобто, виходить, взрив був через 1,5 під'їзду від нас. В квартирі, звісно, там були всякі камені, і пепел, і пиль, от це от таке. Стоїш і не знаєш взагалі, що так дихати нічим було, тому що тут пелена стояла страшна. І з тої сторони відкрила вікно, думала, в спальні там, а там з тої сторони йшло це облако пилеве. Жінка розповідає, зі своєї оселі після обстрілу не виїжджала. За фінансовою допомогою звернулася до благодійної організації. Адже не підпадає під категорію людей, які можуть отримувати її для відновлення пошкодженого житла від міської влади. Нині слідкує за тим, як триває реконструкція будинку, де вона мешкає 24 роки. Ми, коли тут збиралися зібрання і говорили, що буде відбудова, якась, звісно, настороженість була, тому що... Ну, сами понимаете, какая обстановка идет, еще война, обстрелы и так далее. Вот. Но все-таки люди, которые остались живы и у которых квартиры, они все живут или уехали куда-то, или снимают квартиру. И каждый хочет вернуться в свое жилье. И они, конечно, рады. Нині за зруйноване житло щомісяця 10 тисяч гривень отримують 10 родин з будинку на проспекті Соборному 151 та 8 зі Сталеварів 16. Одноразово 15 тисяч гривень за пошкоджене житло отримали по одній родині з цих двох будинків. Також одноразово по 2 тисячі гривень отримали 11 родин з проспекту Соборного та 6 зі Сталеварів. 8 родин отримали по 15 тисяч гривень на поховання рідних. Повідомила Суспільному директорка міського департаменту соцзахисту Тетяна Круподера. Нагадаємо, обидва будинки були частково зруйновані 6 жовтня 2022 року внаслідок влучення ворожих С-300. Тоді під завалами власних квартир загинуло 19 людей. Карина Галунова, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.